23 грудня близько 18 години російські військові нанесли по Херсону ракетний удар. Ростислав живе неподалік від місця влучання. Я лежав, правда, на кроваті, тому нас пощастило. Прилетіло щось дуже важке і зразу почалося плам'я вище цього п'ятиэтажного дому. Ну і, відповідно, ми як могли тут рятувалися. А люди, які стояли біля магазину, напротив, пощастило їм, бо ракета зайшла дуже глибоко і ударна хвиля пішла вверх. І людей просто не накрило уламками. Ракетний удар знищив приватний будинок. Під завалами загинув 70-річний батько Ганни. Папа погиб, кошка погибла. Дома нет, одну собаку спасли. Больше никого нет. И папы нет. Он не хотел выезжать. Папа мой, кажется, был, видно, каким-то наемником НАТО. Раз прилетела, его убила. Пережил оккупацию. Здесь были тоже обстрелы в феврале этого года. У нас был пострадал дом, но минимально. Калитка была обстрелянная, там шифер пострадал, я не знаю, все. Дом это такое, знаете, это я за него не цепляюсь. Для мене головне папа, которого нету, з которим я більше не поговорю, не обніму. За інформацією обласної військової адміністрації, внаслідок ракетного удару 7 людей поранені, в тому числі 15-річний хлопець. Вибух пошкодив газогін. На місці виникла пожежа, розповіла речниця ДСНС області Оксана Ульянова. Через обстріли сталася розгерметизація газової труби з подальшим горінням. Також загорівся балкон багатоповерхівці та приватний житловий будинок. Рятувальники прибули на місце події, але ворог постійно перешкоджав роботі повторними обстрілами. Та не дивлячись на всі загрози, пожежі все ж таки вдалося ліквідувати. На місці ракетного удару пошкоджені також водопровідна та теплова мережі. Комунальні служби міста працюють тут зранку, розповіла прес-секретарка акціонерного товариства «Херсонгаз» Наталя Пятниченко. За її словами, пошкоджений газогін середнього тиску. Працюють над його відновленням і проводять передпускові роботи, говорить Пятниченко. Другий ракетний удар російські військові завдали по медичному закладу міста, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконіков. Одна ракета впала біля одного з медзакладів. Там руйнування зазнали, повбивали шибки, руйнування будівля зазнала. Двоє людей загинули внаслідок вчорашнього нічного артилерійського обстрілу середмістя. Артилерійський снаряд пролетів в багатоповерхівку, пробив кришу та прилити прикриття. Загинули подружжя, 81-річна жінка та 86-річний чоловік. Вибух, який забрав життя його сусідів, пролунав о 22:58, розповів мешканець будинку В'ячеслав. Така вспышка і дуже швидко був вихід, пару секунд і одразу перельоти були. 4 перельоти в нашому районі, всі по одній прямій. Квартира Марини Качановської розташована на 8-му поверсі. По-перше, це снаряд попав у кришу, 9-й поверх зовсім зруйнований. Там загибли двоє людей, один чоловік зараз перебуває у лікарні. Мали визивати МЧС, тому що до дверей не було ніякого доступу. Залило у мене квартиру, ту квартиру залило і поряд. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Владислав Купрієв, Павло Гіль, Суспільне новини, Херсон.